всякі газети. З рятувальником Олександром Осадчим ми зустрілися у музеї, де зберігаються боєприпаси, знешкоджені піротехніками на територіях, визволених від російської окупації. Майже два місяці чоловік разом з тернопільськими піротехніками розміновував Харківщину. Попадалось дуже багато всяких небезпечних предметів, які були залишені, які не вибухнули, або які навмисно були залишені для того, щоб там люди, коли поверталися, чи то військові, чи то цивільні, чи то ДСНС, чи то будь-хто, ну просто втрапляли в таку, скажімо, в пастку. Міни окупанти залишали скрізь, розповідає Олександр. Якось пастку з вибухівкою знайшли в одному з місцевих банків. У них там всередині, виходить, був сейф, готівки там уже не було, а того ніхто не знав, і вони робили таку закладку. Коротше, як ми вже дізналися, наскладали вибухонебезпечних предметів. Вибух був великий, всі вікна повиносили, стеля впала, двері впали. Було таке, що лежить просто в лісі матрас, наприклад, да, що він там би робив. І він якось так закріплений, що він просто не знімається, а прямо на проїзній дорозі. Ми вирішили, що не будемо проїжджати, треба перевірити, його треба зняти. Він там ще й перемерз, коротше, ми його акуратно там віддерли, відтягнули, а під ним міна. Олександр показує снаряди, які розміновували під час служби. Попадались ручні гранати дуже багато, звичайно, таких ми збирали просто неймовірну кількість штук. Протитанкові гранати. Майже всіх типів теж там були. То якщо там якась дитина його знайде, натисне кнопку, так воно може вилетіти і буде вибух. Не всі працюючі так, або наполовину згорів ще, наприклад. Вибухова речовина в них залишилась, але в них щось там підплавилось, підгорілось. Все одно вони залишаються вибухонебезпечними, їх треба всіх знищувати. Інколи розміновувати території доводилося під ворожими обстрілами, розповідає Олександр. Тут показаний ураган, да? Те, що від нього лишилося, такі в нас теж попадались. Ураган і смерч – то така ракета, але ще більше. Ще більше. Такими обстрілювали, до речі, в час, коли ми там якраз робили роботу. І в день прилетів смерч – це більший калібр, і касетними елементами. То вона розкривається в небі і на землю падають вже зведені готові елементи. Протипіхотні міни або протитанкові. На Харківщині група з п'яти рятувальників, у якій був Олександр, пробула півтора місяця. Звідти повернулися живі і неушкоджені. Найважче для нього, каже чоловік, втрата товаришів. На жаль, те відділення, яке поміняло нас на тому напрямку, буквально за два тижні стався підрив на міні ПОМ-3. Міна ПОМ-3 сучасна з сейсмічним датчиком, дуже небезпечна міна. Начальник групи Усоляк Сергій Євгенович, на жаль, отримав поранення, несумісні з життям. Професію піротехніка йому допоміг обрати старший брат Сергій, розповідає чоловік. Він також сапер. Він з'їздив в зону антитерористичної операції, відбув там одну ротацію, потім другу. От, і у мене з роботи, я тоді працював в поліції. Робота ніби цікава, але щось, типу, я не на своєму місці був. Мені каже, як хочеш, то переходь в піротехніки. Зараз піротехніки країні дуже потрібні, роботи дуже багато. У пожежно-рятувальній службі Олександр працює п'ятий рік. Кажуть, коли в сапера немає страху, йому треба йти на пенсію. Тому що треба боятися того, що з чим ти працюєш. Інакше тако підійшов без підготовки. А, я з таким вже стикався не один раз. Взяв один необережний крок і може бути останній. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.